Хмельницький – найуспішніше екологічне місто України. Премію «Екотріумф» місто здобуло на всеукраїнському заході «Львів екофорум 2019». Експерти врахували усі аспекти роботи міської влади для збереження екологічної мережі міста. Визначалися екологічні міста України і в премії «Екотріумф» 2019 році найуспішнішим екологічним містом України визнано місто Хмельницький. Мені це надзвичайно приємно. За останні 3 роки ми відвели 17 земельних ділянок під нові сквери і парки загальною площею понад 101 гектар. Це величезна насправді площа, понад 101 гектар зелених насаджень, які унеможливлено під будь-яку забудову, плюс 14 земельних ділянок ми зараз подали на погодження під природозаповідний фонд місцевого значення. Це теж все будуть фактично зелені зони. Крім того, за останні роки в місті висаджено понад 3,5 тисячі нових дерев, зокрема і в рамках акції «Тисяча дерев». З 2018-го у Хмельницькому запрацювала установка з дегазації. З хмельницького сміття вона видобуває газ та переробляє в електроенергію. Торік відбулося підписання угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку про кредитне фінансування проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті. Оновлення тролейбусного парку на сучасні машини теж дозволяє зменшувати кількість небезпечних викидів в атмосферу. Програма охорони довкілля, яку ми розробили, передбачає і розчистку русла Південного Бугу. Десь половину ми вже приблизно зробили. Наш екобус теж дуже важливо для екології, тому що це тони і тони небезпечних відходів не потрапляють в екологію, там в ліс, в поле, навіть не сміттєзвалища, а утилізуються або складуються. Ну і багато інших речей, які ми подали, виявили, що ми наразі в 2019 році принаймні найуспішніше місто України. Ірина Аріон, Ірина Матюк, новини міста.